Привіт, це фрілансер по життю, і в цьому уроці я спробував зібрати найкориснішу інформацію про CSS-селектори. Буде корисно. Вперед! Отже, що таке CSS-селектори та навіщо вони потрібні? За допомогою CSS-селекторів ми звертаємося, шукаємо, робимо запит до певної групи HTML-тегів для того, щоб описати, застосувати стилі для самих тегів та або для їх контенту. В залежності від типу або комбінації CSS-селекторів ми можемо створювати певні умови цих запитів та застосовувати стилі саме до потрібної групи HTML-тегів. Чудово, а зараз швиденько нагадаємо собі синтаксис CSS, або, як я люблю називати, анатомію CSS. Отже, CSS-селектор записується, потім відкриваються фігурні дужки, далі записуються CSS-параметри, які відокремлюються один від одного крапкою з кому. Після запису всіх CSS-параметрів ми зачиняємо фігурну дужку. Що ж таке CSS-параметр? CSS-параметр – це CSS-властивість та її значення. Записується наступним чином. CSS-властивість, двокрапка, далі значення CSS-властивості і крапка з комою. Приклад. У нас тут є запис div і всередині color green. І так, div – це CSS-селектор. Color – це CSS-властивість, а green – це значення цієї CSS-властивості. Рухаємося далі і поговоримо про типи CSS-селекторів. І перший з них – це селектор зірочка, що означає запит до абсолютно усіх HTML-тегів на сторінці. В якості селектора записується зірочка, її можна набрати на цифровій клавіатурі, це знак множення, або шифтом цифру 8. Отже, усі CSS-параметри, які ми опишемо для цього селектора, застосуються до абсолютно усіх тегів на сторінці. Рухаємося далі. Селектори тегів. Запит до усіх вказаних тегів на сторінці. Може використовуватись, коли нам треба звернутись до певної групи тегів. Отже, приклад. В нас є інформація на сторінці, яка виведена за допомогою тегів div та тегів p. Отже, в CSS записуємо селектор тегу div і якийсь CSS-параметр. Зберігаємо і можемо бачити, що цей CSS-параметр застосувався лише до тегів div, а до параграфів p – ні. На черзі наш з вами улюблений селектор класу. Запит до усіх тегів на сторінці, але з певним вказаним класом. Може використовуватись, коли нам треба описати стилі для, в принципі, будь-якого тега, але з певним класом. Отже, подивимось, наприклад, в HTML в нас є різні теги з класом текст. Div з класом текст та параграф з класом текст. Отже, в CSS ми записуємо селектор класу. Крапочка і далі назва класу. Обов'язково не забуваємо про крапочку. І так, крапка, текст і далі якийсь CSS-параметр. Зберігаємо і бачимо, що цей CSS-параметр застосувався лише до об'єктів будь-яких тегів, але які мають клас текст. Рухаємося далі і поговоримо про селектор ID. Хоча він не так часто зараз зустрічається, але поговорити про нього потрібно. І так, селектор ID – це запит до лише одного об'єкту з вказаним значенням атрибуту ID. Так? Записується в CSS наступним чином. Решітка і значення атрибуту ID. Я нагадаю, що атрибут ID, точніше його значення, має бути унікальним на сторінці, тому такий селектор звернеться лише до одного тега, одного об'єкта. Так? В HTML є такий приклад, це div з ID element, і ми спробуємо застосувати до нього CSS-параметр. В нас все чудово працює. Трошки засумували? Нічого. Зараз я вам розкажу щось екзотичне. Селектори атрибутів.
Це запит до тегів, але з певним атрибутом, його значенням та умовами. Може використовуватись, коли нам треба описати стилі для елемента з певними параметрами. Буде зрозуміліше на прикладі. І так, перший селектор атрибуту – це селектор імені атрибуту. Зверніть увагу на HTML-код. В нас тут є 3 посилання A. І оскільки це посилання A, то в нього, скоріш за все, буде атрибут href. 1, 2, 3. Також, для прикладу, до одного з посилань я додав атрибут title, підказка, так, і написав якийсь текст. Чудово, переходимо в CSS, і синтаксис запису селектора імені атрибуту наступний. Квадратні дужки, всередині ми пишемо ім'я атрибуту, наприклад, href, так, а далі все стандартно. Отже, і зараз параметр color, зелений, застосується лише до об'єктів, у котрих є атрибут href, а саме до наших посилань. Ось ще один приклад з атрибутом title. Ми хочемо, щоб абсолютно усі об'єкти на сторінці, які містять атрибут title, підказку, були оздоблені, скажімо, знаком питання. Нема проблем. Звертаємося до усіх об'єктів з атрибутом title і дописуємо псевдоелемент, якийсь, якось його стилізуємо, і тепер усі об'єкти, в яких буде атрибут title, будуть починатись зі значка питання. І таким чином ми даємо користувачу зрозуміти, що тут є якась підказка. Чудово. Рухаємося далі. Наступний селектор атрибуту – це селектор імені атрибуту та його значення, яке чітко співпадає. Синтаксис запису наступний. Квадратні дужки, всередині ім'я атрибуту, значок дорівнює і значення цього атрибуту. В такому випадку запит буде до усіх елементів з вказаним ім'ям атрибуту та значенням, яке точно співпадає. Регістр має значення. Отже, давайте подивимось в HTML. У нас знов приклад з 3 посиланнями, але звернемо увагу на значення атрибута href. Тобто, для першого посилання це Facebook, для другого YouTubeчик і для третього Instagram. Тобто, ці значення атрибуту href відрізняються, так? Вернемося в CSS і запишемо ось таку конструкцію. Тобто, ім'я атрибуту href, значок дорівнює, і значення атрибуту чітко, яке співпадає. Так, адреса Facebook, так само до YouTube і Instagram. Вуаля! Дивіться, таким чином ми можемо, наприклад, розфарбовувати посилання, які посилаються на ту чи іншу соціальну мережу. Круто, правда? Рухаємося далі і поговоримо про селектори імені атрибуту та його значення, але з певними умовами. І умова перша – це тільда. Синтаксис запису наступний. Квадратні дужки, далі ім'я атрибуту, далі значок тільди, його можна знайти на апострофі на клавіатурі. Далі значок дорівнює і значення атрибуту. Що ж це за запит такий? Це запит до усіх елементів з ім'ям атрибуту, який ми вкажемо, та значенням, яке уявляє собою набір розділених пробілом слів, одне з яких точно співпадає з вказаним нами. Трошки важкувато звучить, правда, але на прикладі все буде зрозуміліше. Зверніть увагу на цей атрибут та його значення. Це title, підказка, і в якості значення в нього звичайне речення. А що таке речення? Це слова, розділені пробілом. І одне з таких слів – це слово підказка. З ним і попрацюю. Вертаємося в CSS, і тут лише для зручності я звернувся до звичайного селектору атрибуту, так, щоб покрасити всі посилання в зелений колір, а далі йде цікаве. Далі я звертаюся до усіх об'єктів з атрибутом title, серед значень яких є слово підказка. Зберігаємо і дивимось. Все в нас зелене, окрім об'єкта, яке підпадає під задану умову. Це вже щось якимось регулярними виразами попахує. Чим вам це не програмування?
Рухаємося до наступної умови, і наступна умова – це вертикальна риска. Записується як квадратні дужки, ім'я атрибуту, потім вертикальна риска, знак дорівнює і значення атрибуту. Це запит до усіх елементів з ім'ям атрибуту, які ми вказали, значення якого може або точно співпадати з тим, що ми вкажемо, або починатися з тим, що ми вкажемо, та дефісу. Важко. Розбираємося. Подивимося в HTML. У нас є атрибут title, де ось такий текст написаний. Підказка, дефіс, текст. Так? Давайте подивимось в CSS. Цей запит, знову ж таки, тільки для зручності, а тут вже наш конкретний запит. Тобто я знову звертаюсь до всіх об'єктів з атрибутом title, але значення яких може або чітко співпадати зі словом підказка, або починатись зі словом підказка та дефісом. Дивимось, підказка дефіс має спрацювати. Зберігаємо, маємо. Все чудово працює. І поки ви не закинули цю верстку зі словами «ми так не домовлялись», казали «буде легко», зараз я вам розкажу щось більш простіше. І так, наступна умова – це умова знак перевернута пташечка. Ну, насправді це знак вставки або карт. Синтаксис запису – квадратні дужки, ім'я атрибуту, далі перевернута пташечка, знак дорівнює та значення атрибуту. Це запит до усіх елементів з ім'ям атрибуту, який ми вкажемо, значення якого починається з вказаного нами. Досить просто, але подивимося в HTML. В нас є звичайний список з класами, так? І клас самого списку – list. Далі кожен елемент цього списку, клас якого теж починається з list, а далі там щось вже неважливо. Отже, дивимось, пишемо атрибут клас, далі перевернуту пташечку, дорівнює і list. Тобто, згідно з описом, ми звернемося до об'єктів з класом, з атрибутом клас, значення яких починається зі слова list. Застосовуємо і дивимось, що до усіх об'єктів нашого списку цей CSS-параметр чудово застосувався. Зручно. Правда? Рухаємося далі, і наступна умова дуже схожа на попередню, але навпаки. Це умова знака $. І так, квадратні дужки, ім'я атрибуту, далі значок $, далі значок дорівнює і значення атрибуту. Це буде запит до усіх елементів з ім'ям атрибуту, який ми вкажемо, значення якого закінчується на вказане нами. А в HTML у нас та сама історія, список, і подивимося, що елементи списку, клас яких закінчується на item. Так, з ним і попрацюємо. Отже, пишемо, звертаємося до усіх об'єктів з атрибутом клас, далі пишемо значок $, дорівнює і пишемо item. Застосовуємо і бачимо, що тепер наш CSS-параметр застосувався лише до тегів li, тобто до об'єктів, клас яких закінчується на item. Рухаємося далі. Наступний селектор атрибуту, точніше наступна умова, моя улюблена. Умова зірочка. Синтаксис запису. Квадратні дужки, ім'я атрибуту, зірочка, значок дорівнює і значення. Це запит до усіх елементів з ім'ям атрибуту, який ми вкажемо, значення якого містить те, що ми вкажемо. Давайте подивимось на цікавий приклад. В нас знов наш знайомий список, але тут ситуація трохи змінилась. Отже, для об'єктів li в нас, окрім основного класу, є ще якийсь клас будь-який. Так? І ми хочемо якось прив'язатись, так, до item, до слова item, і застосувати якісь CSS-параметри. Перше, що приходить на думку, так, це попередня умова значок $. Тобто атрибут, який закінчується на item. Але це не спрацює через те, що в нас ще є класи. Тобто цей атрибут не закінчується на item. Так, в нас ще щось є. І ми не можемо заздалегідь знати, як буде змінюватись HTML. Так? Тому на сцену виходить
умова зірочка. Дивіться, тут я просто ставлю наступну умову. Усі елементи з атрибутом клас, далі зірочка дорівнює, в яких присутній або містить, так, значення якого містить ось таку штуку. Два підкреслення, item. Тобто я взяв ось конкретний кусок, так, тексту з усього значення атрибуту і прив'язався до нього. Давайте спробуємо. Зберігаю, і в нас все запрацювало. Ось вам ще один більш реальний приклад. В нас тут є простенька структура. Header, блок page, так, з тегом main і footer, так. Це якби демонстрація різних головних блоків, які містять в собі обмежуючі контейнери. Напевно, ви знаєте, що таке обмежуючі контейнери, і ми завжди їх застосовуємо, часто застосовуємо, так. І якщо ми використовуємо певну методологію, то в нас буде приблизно такі класи. Так, клас header, далі header контейнер. Далі в нас блок main, всередині якісь блоки і обмежуючий контейнер для кожного блоку. Але кожен з цих об'єктів, клас, містить ось таку штуку. Два підкреслення, контейнер. Тут, в футері і так далі. Так? Тобто ми можемо описувати кожен цей об'єкт через клас, так? За допомогою селектору класу. А можемо за допомогою селектору атрибуту зірочку. Дивимось. Отже, я звертаюсь до усіх об'єктів на сторінці з атрибутом клас, так? Зірочка дорівнює і знову ж таки ось таке значення спільне для усіх обмежуючих контейнерів. Два підкреслення, контейнер. Там я обмежую ширину, так, вистраю по центру, ну і так далі. Якісь будь-які CSS параметри. Застосовуємо, все чудово працює. А не селектор. Переходимо до наступного розділу – комбінації CSS-селекторів. Комбінації використовуються для того, щоб конкретизувати наш запит. І перша комбінація – це селектор тегу та селектор класу. Це запит до усіх вказаних тегів з вказаним класом. Ну, використовується воно для того, щоб ми застосували стилі до певних вказаних тегів з певним вказаним класом. Давайте подивимось на приклад. Тут в нас є якась інформація, яка виведена за допомогою тегів div та тегів p. Так, і що цікаво, що і для тегу div тут два рази, і до тегу p ми додали клас text. Але якщо ми застосуємо селектор класу text, так, то CSS-параметри застосуються і до тегів div, і до параграфів p. Ми вже це проходили. Але якщо нам треба застосувати певні CSS-параметри лише, скажімо, для дівів, тоді нам потрібна комбінація. Отже, синтаксис запису. Пишемо селектор тегу, наприклад, div. Далі, без всяких пробілів, пишемо селектор класу, наприклад, text, так? div.text. Порядок має значення, тобто спочатку має йти селектор тегу, а потім селектор класу. Також може бути скільки завгодно класів. Отже, застосовуємо цей параметр і бачимо, що всі діви з класом text отримали це значення CSS-параметру, а от параграф P з класом text не отримав. Дуже зручно і дуже конкретно. Рухаємося далі. Селектор класу та селектор класу. Запит до усіх тегів з сказаними класами на сторінці. Усі класи мають бути додані до елемента одночасно. Може використовуватись, коли нам треба конкретизувати запит, описати стилі для елементів з певними конкретними класами. Так, я відразу вам покажу HTML, так, щоб ви чітко зрозуміли, про що йде мова. Тобто в нас може бути об'єкт з класом text, потім інший об'єкт з класом block. Це два різні об'єкти. Мова йде про один об'єкт з відразу двома, трьома і більше класами. Наприклад, це в нас
цей об'єкт так з класом text та класом блок, та параграф з класом text та класом блок. Зрозуміло, так? Отже, і ми хочемо звернутись лише до таких об'єктів, так, які мають і клас text, і клас блок одночасно. Синтаксис запису. Пишемо селектор класу і далі без усяких пробілів ще один селектор класу. Блок, текст. Порядок не має значення ані в HTML, ані в CSS. Ми можемо міняти місцями селектори класів, нічого не станеться, нічого не зміниться. Може бути скільки завгодно класів. Так? Пробуємо застосувати і бачимо, що цей CSS-параметр застосувався лише до об'єктів, в яких є і клас text, і клас блок одночасно. Рухаємося далі. І така собі комбінація перелік. Тобто селектор класу, або селектор класу, або селектор класу і так далі. Тобто не одночасно. Іде перелік. Давайте знову звернемося в HTML. Тобто в нас є div з класом text, div з класом блок і так далі. Є div з класом text, блок і так далі і тому подібне. Тут все теж саме описано. Тобто я хочу показати, що є абсолютно різні варіанти. В CSS синтаксис запису наступний. Ми пишемо селектор класу, ставимо кому і далі пишемо наступний селектор класу. Тобто це може бути запис і ось така в строку, але я рекомендую все ж таки писати в стовпчик, щоб було зрозуміліше. Перелік цей може містити скільки завгодно селекторів. Тобто, що це означає? Ось цей CSS-параметр застосується до усіх об'єктів, у яких є або клас text, або клас блок. Бачимо. Div з класом text працює, div з класом блок працює, div з класом text та з класом блок теж працює і так далі. Тобто, якщо стилі є загальні для деяких селекторів, для деяких класів, наприклад, ми можемо використати перелік і там записати загальні для них CSS-параметри, що, звісно, зменшує кількість загального коду. До речі, для того, щоб краще зрозуміти блок комбінацій, поговоримо про комбінації попередніх комбінацій. Ми можемо комбінувати селектори та їх комбінації для більш конкретного запиту. Дивимось. Отже, комбінація перша. Селектор тегу, селектор класу та селектор класу. Що це буде? До чого ми звертаємося? Ми звертаємося до тегів div, у яких є і клас блок, і клас text одночасно. Зберігаємо, дивимося. У нас лише один такий об'єкт. Div з класом text та класом блок. Зрозуміло, так? Рухаємося далі. Перелік. Тобто перелік може бути не лише перелік класів, це може бути перелік тегів. Наприклад, ми хочемо, щоб для усіх дівів та усіх P щось відбулося. Будь ласка. Також ми можемо комбінувати, дописавши тут і селектор класу, якщо в цьому є сенс і потреба. Рухаємося далі. Перелік, який містить в собі комбінацію селектора тега та селектора класу. Будь ласка, ми хочемо застосувати стилі до дівів з класом блок та до параграфів з класом текст. Пишемо, все працює. Чудово. Варто ще додати, що комбінувати ми можемо будь-які селектори з будь-якими селекторами та їх комбінаціями. Рухаємося далі. Наступний розділ. Каскадність, вкладеність CSS-селекторів. Запит можна робити до елементів, які знаходяться всередині або відносно інших елементів. Каскадність або вкладеність можна вказувати будь-якого рівня та обов'язково використовувати один з спецсимволів. Давайте подивимось на анатомію запису. І так, CSS-селектор будь-який, далі йде спецсимвол, далі це все може повторюватись енну кількість разів та закінчуватись на CSS-селектор.
Цікаво, що ж це за спецсимволи? Перший спецсимвол – це звичайнісінький пробіл. Це, що називається селектор в селекторі будь-якого рівня. Давайте спочатку подивимось на HTML, щоб ви зрозуміли, що тут я вивів об'єкти всередині інших об'єктів різних рівнів. Так? Тут div в div, тут div в div, а потім ще в div, а тут параграф в div і так далі. Так? І давайте розберемось з синтаксисом запису. Отже, приклад перший. Так? Селектор класу, текст, далі йде пробіл, це вкрай важливо. І далі в нас селектор тегу div. Що ж це означає? Дивіться, тобто зараз я звернувся до усіх тегів div на сторінці, які знаходяться на будь-якому рівні в об'єкті з класом text. Подивимось. Тобто це div в div з класом text, тому що його батьківський елемент містить клас text. Так? Те ж саме і тут. І тут. Цей об'єкт теж знаходиться в div з класом text, але не на першому рівні, а на другому рівні. Але все рівно оцей запит впливає і на нього. Давайте розберемо ще приклади, щоб закріпити. Тепер в нас селектор класу, пробіл і селектор класу. Що ж це означає? Це означає, що ми звертаємося до будь-якого тегу з класом text, які знаходяться на будь-якому рівні, але в об'єкті, в будь-якому тегі з класом блок. Якщо ми подивимося, наприклад, то зрозуміємо, що це лише цей об'єкт. Це div з класом text, який знаходиться в div з класом блок. І до нього застосувався цей CSS параметр. І наступний приклад, ось такий цікавий, це з селектором зірочка. Що ж це означає? Це означає, що ми звертаємося до абсолютно будь-якого об'єкту, але який знаходиться в об'єкті з класом text. Так? Тобто не до усіх об'єктів, як просто зірочка, а тільки для усіх всередині об'єкта з класом text. І ми бачимо, що це цей об'єкт, тому що в батьківській є клас text. Цей об'єкт, в якому є в батьках клас text. І цей об'єкт теж підходить, тому що в батьківській є клас text. Ось такі діла. Рухаємося далі. Далі в нас спецсимвол знак більше, що означає селектор в селекторі першого рівня. Отже, це запит до об'єктів, які знаходяться всередині інших об'єктів, вказаних так безпосередньо, тобто на першому рівні. Давайте подивимось на синтаксис та приклади. І так, в нас є селектор класу text, далі в нас іде спецсимвол більше. До речі, їх можна обрамляти пробілами, але краще цього не робити. Я просто показую, що в будь-якому випадку це працювати буде. І далі ми записуємо селектор тегу div. Що ж це означає? Це означає, що ми звертаємося до першого div, тобто до div першого рівня, всередині об'єкта з класом text. Давайте подивимось на результат. Це div, він знаходиться безпосередньо в об'єкті з класом text. І цей div знаходиться безпосередньо в об'єкті з класом text. Це в нас теж div, але він знаходиться теж в об'єкті з класом text, але вже на другому рівні, а не безпосередньо, тому для нього вже цей CSS-параметр працювати не буде. Давайте подивимось ще один приклад з іншими селекторами. Селектор класу блок. Так, і ми звертаємося до об'єктів з класом text, які знаходяться безпосередньо в об'єктах з класом блок. І це знов лише один об'єкт. Ось
цей. Далі в нас дуже цікавий селектор, який вже не стосується вкладеності. Так, це селектор тільда. І він впливає на селектор після селектору того ж рівня. Запит до усіх вказаних об'єктів того ж рівня вкладеності далі по коду. Звучить дуже важко, але давайте розбиратись на прикладі. Дивіться, синтаксис запису. Скажемо, селектор класу text, далі тільда і селектор тегу div. Подивимось, що відбувається. Значить, система шукає об'єкт з класом text, ось він знаходить, і далі звертається до наступних div далі по коду. Тобто не до тих div, які вкладені в цей об'єкт, а які просто написані далі по коду. Ось у нас об'єкт з класом text, і звернення йде до ось цих об'єктів, тобто дівів, вказаних нами селекторів, так? Далі по коду, нижче по коду. І навіть коли в нас є якісь інші теги P, то все рівно, якщо після них далі йде потрібний нам селектор, він все рівно, до нього все рівно будуть застосовуватися CSS параметри. Дуже зручно працювати з селектором тільда в ситуаціях, коли по тій чи іншій причині в нас немає доступу до HTML, і ми не можемо, скажімо, там змінити якийсь, додати якийсь клас або щось таке. Таким чином ми можемо прив'язатись до якогось об'єкта і звернутись до наступних. І у вас відразу питання, ага, напевне є якийсь спецсимвол, за допомогою якого ми можемо звернутись до попередніх об'єктів. Давай, Женя, розказуй нам. І я такий, нема. Лише є спецсимвол, за допомогою якого ми можемо звернутись до наступних. А от до попередніх нема. Але є лайфхак. Показую. Уважно подивимось на цей приклад. В нас є флекс-контейнер, флекс-елементи 1, 2, 3, 4, 5, так? І при наведенні на якийсь елемент ми підсвічуємо і його, так, змінюємо колір фоновий, і усі об'єкти того ж рівня після нього. Так? Наводимо на 2, підсвічується 2, 3, 4, 5. Наводимо на 3, 3, 4, 5. На 1 все підсвічується. Так? Все добре, все круто. Але ми хочемо навпаки, щоб коли ми наводимо на 3, щоб в нас змінювався колір 1, 2, 3. Так? Як це зробити? Перш за все, переходимо в HTML і змінюємо порядок нашого контенту. Тобто спочатку 5, потім 4, потім 3, 2 і 1. Ось таким чином. Звісно, зараз це виглядає не так, як треба. Але зараз ми застосовуємо чудо CSS параметр модуля Flex. А саме Flex Direction Row Reverse. Row Reverse розверне наші об'єкти, і зараз ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, як нам і потрібно. Більше того, зараз ми будемо звертатись фактично до попередніх об'єктів. Я навожу на 4, підсвічується 1, 2, 3, 4. Навожу на 5, підсвічуються всі. Навожу на 3, 1, 2, 3 і так далі. Круто, правда? Рухаємося далі. І спецсимвол плюс. Це перший селектор після селектора того ж рівня. Він схожий з попереднім селектором, але має обмежену дію. Тобто він звертається тільки до першого знайденого об'єкту, і то лише якщо це вказаний селектор. Давайте розбиратись. Синтаксис запису, в принципі, схожий. Так? Селектор класу, наприклад, потім ми ставимо плюсик і пишемо ще якийсь селектор, наприклад, селектор тегу div. І фактично цим ми звертаємося до першого div того ж рівня вкладеності після об'єктів з класом text. І бачимо, їх вже не так багато. Тобто ось об'єкт з класом text. Ось перший div, який після нього йде, так? Застосували стиль. Далі в нас знов об'єкт з класом text, і це перший div, який після нього йде.
Так? Далі в нас ідуть параграфи і теж div, але вже він не працює. Тому що, ще раз повторюю, працює це лише з першим знайденим об'єктом. Також зверніть увагу, якщо після об'єкту з класом text ми напишемо, наприклад, параграф P, так, то все перестане працювати, тому що перший наступний об'єкт не є тим об'єктом, до якого ми звертаємося. В даному випадку не є тегом div, а параграфом. І вже нічого не працює. Переходимо до останнього, але вкрай важливого розділу – це пріоритетність CSS-селекторів. Отже, тип, комбінація та порядок запису CSS-селекторів впливає на пріоритет застосування CSS-параметрів, які для нього описані. І щоб зрозуміти краще пріоритетність, я вивів такі 4 правила. Отже, правило перше. У випадку рівнозначних селекторів більший пріоритет буде у останнього по коду. Правило друге. Більший пріоритет завжди буде у селектора, який звужує, уточнює, конкретизує пошук, тобто запит. Так? Третє правило. Пріоритет у рядкових інлайн стилів – це атрибут style, так, в HTML, вищий, ніж у стилів з окремого файлу, наприклад, з файлу style.css. І четверте. Правило important перезаписує пріоритет. І використовувати його не рекомендується. Отже, ці правила виведені, тепер подивимось на приклади і розберемо кожне з них. Поїхали. І так, пріоритет рівнозначних селекторів. Що таке рівнозначний селектор? Рівнозначний селектор – це селектор одного того самого типу або одна та сама комбінація. Наприклад, ось у нас є селектор тегу. Ми звертаємося до усіх дівів на сторінці, застосовуємо і бачимо результат. Отже, нижче по коду ми чомусь вирішили повторити цей запит. Тобто ми знову звертаємося до селектора тегів div. Тобто ці селектори рівнозначні. Так? І ми бачимо, що починає працювати перше правило. Поки що не бачимо, але прочитаємо його ще раз. У випадку рівнозначних селекторів більший пріоритет буде у останнього по коду. Останній по коду в нас цей, і спробуємо застосувати. І бачимо, що цей CSS-параметр перезаписався на новий. Так? І той, хто нижче, той в пріоритеті, так? Якщо в нас селектори рівнозначні. Рухаємося далі і тепер розберемо пріоритет різних типів селекторів. І тут в нас буде фактично працювати правило 2. Тобто більший пріоритет буде завжди у селектора, який більш звужує, уточнює і конкретизує пошук, тобто запит. Подивимося на прикладі, що в нас тут є за селектори. Селектор зірочка, який, нагадаю, звертається до абсолютно усіх об'єктів. Тобто, натякну, він дуже такий широкої дії, не конкретної, а до усіх ми звертаємося. Да? Далі в нас йде селектор тегу, який вже не до усіх звертається, а тільки до тегів div. Далі в нас ідуть селектор класу та селектор атрибуту, і з самого верху в нас селектор ID. Отже, який з них буде більш пріоритетним? Давайте розбиратись. І так, спочатку я звертаюсь до абсолютно усіх об'єктів. Все чудово, все працює. Далі я спеціально вище по коду звертаюсь до селектора тега. Так? Тобто, не дивлячись на те, що селектор зірочка нижче по коду, ніж селектор тегу, все рівно теги div в нас перефарбувались. Так? Тобто, до них застосувався інший CSS-параметр.
Рухаємося ще вище і візьмемо відразу оці два селектори. Селектор класу і селектор атрибуту. Чому я взяв їх обидва відразу? Тому що вони рівнозначні. Але ми бачимо, що вони перебивають селектор тегу, тобто вони більш конкретизують наш запит. Не до усіх тегів, а до усіх об'єктів з класом таким-то або з атрибутом таким-то. І ми бачимо, що наразі в нас працює селектор атрибуту для об'єкту, так, з атрибутом title. Але якщо ми змінимо місцями селектор класу і селектор атрибуту, то той, хто нижче, буде мати більший пріоритет. Це означає, що селектор атрибуту та селектор класу рівнозначні, але вони більш пріоритетні, ніж селектор тегу і селектор зірочки. Зрозуміло, так? І наприкінці нас чекає селектор ID. І ми бачимо, що об'єкт з атрибутом ID та значенням атрибуту element, до якого ми звертаємося, цей CSS-параметр перезапише усі інші. Такий запит найпріоритетніший. Чому? Тому що нагадаю, що значення атрибута ID має бути унікальним на сторінці. Це неабияк звужує наш запит. Пріоритет різних комбінацій селекторів. Фактично, якщо ми добре розуміємо друге правило, так, нагадаю, в якому сказано про те, що пріоритет більший буде у більш конкретного запиту, тоді ми, в принципі, легко зможемо оприділити пріоритетність будь-якого селектору, комбінації і так далі і тому подібне. Але розберемо приклади. Отже, почнемо з селектору тегу. Так, звертаємося до усіх div. Окей, усі теги div працює. Далі перезаписуємо їх селектором класу. Так, у об'єктів якихось селектор класу текст, вони перезапишуться. Так. Далі в нас іде комбінація цих двох. Тобто, якщо перший звертається до усіх тегів div, другий звертається до усіх тегів, але з класом text, то оцей комбінація звертається лише до дівів і лише з класом text. Тобто, чуєте, вже йде уточнення. І працює друге правило, так, уточнення йде, і ми бачимо, що об'єкти, які підпадають під цей запит, вони, значить, цей CSS-параметр до них застосується і перезапише попереднє. Рухаємося далі. Селектори класу з селекторами класу. Ми знаємо, що сам по собі селектор класу пріоритетніше, ніж селектор тегу. Тому селектор класу та селектор класу, їх комбінація буде пріоритетніше, ніж селектор тегу і селектор класу. Дивимось і бачимо, що об'єкти, які мають і клас text, і клас блок, вони перекрасяться. Цей запис пріоритетний. Ну і, звісно, ID в нас усіх виграє. Так, знову ж таки, це дуже конкретний запит, і він перезапише усі попередні. Рухаємося далі. Пріоритет каскадності, вкладеності селекторів. Отже, тут, в принципі, теж працює друге правило. Чим ми звужуємо, уточнюємо, конкретизуємо запит, тим пріоритетніше буде наш селектор. Знов почнемо з загального. Так? Звертаємося до усіх тегів div. А далі ми звужуємо запит. Ми звертаємося до тегів div, але тільки тих, які знаходяться всередині тегів div. Так? І такий запит буде пріоритетніше, тому що звужує пошук. Так? І знов селектор ID усіх переміг. Пріоритетом вкладеності є дуже цікава історія. Це спецсимволи. І це, я рахую, є виключенням з правила 2. Тобто, на мій погляд, якщо ми порівнюємо ось таку вкладеність, так, тобто усі теги div всередині тегів div будь-якої вкладеності, воно менш конкретне, ніж ось цей запис. Теги div всередині тегів div, але тільки першого рівня. Так? Але ми чітко бачимо, що ця запис не пріоритетніша, ніж ця.
Вони рівнозначні. Тільки якщо ми покладемо її нижче по коду, тільки тоді спрацює цей селектор. І я рахую це виключенням з правила номер 2. Майте на увазі. І залишилось додати, що, звісно, пріоритет каскадності селекторів тут показаний на прикладі лише селекторів тегів. Звісно, тут можуть бути будь-які селектори, і пріоритетність буде виходити з того, який сам по собі селектор є пріоритетнішим. Переходимо до правила номер 3. Нагадаю його. Пріоритет у рядкових інлайн-стилів, тобто атрибут style в HTML, так, вищий, ніж у стилів окремого файлу, наприклад, style CSS. І звернемося до нашого непереможного поки що селектора ID element, з ім'ям element. Так, ми бачимо, що все чудово працює. Але якщо ми перейдемо в HTML і до цього об'єкту, бачите, ID element, додамо атрибут style з якимось стилем, так, зберігаємо, і бачимо перезапис. Тобто оці рядкові стилі, атрибут style, вони пріоритетніші, ніж будь-що записано в окремому файлі, так, style CSS, наприклад. І, в принципі, це третє правило, воно десь перекликається з другим правилом. Чому? Тому що ми пишемо стилі безпосередньо в об'єкт, тобто дуже конкретно, так, звертаємося до об'єкту, не через якийсь селектор, а прямо до нього, так? Тому, в принципі, це третє правило і друге правило одночасно. Варто додати, що оці рядкові стилі за допомогою атрибуту style ми дуже рідко пишемо вручну, а зазвичай генеруємо за допомогою JavaScript. Так ось, пам'ятайте, що пріоритет таких стилів вищий за стилі, які вказані в окремому файлі, та перезапишуть їх. І нарешті ми підійшли до четвертого правила пріоритетності CSS-селекторів. Це правило Important. Подивимося на приклад. Отже, у нас є майже непереможний селектор ID element. Так, ми звертаємося до цього об'єкту, все чудово працює. Далі в нас якийсь там селектор класу, який, звісно, ніяк не може конкурувати з селектором ID і не перезапише об'єкт. Але ми беремо і в кінці перед крапкою з комою, так, у CSS-параметрі додаємо таке правило Important. Зберігаємо. І що ми бачимо? Селектор ID такий, ой, і здувся. Цей флаг Important мощний. Він перебиває будь-який пріоритет. Але я не рекомендую використовувати це правило. Звісно, коли ви новачок, і у вас щось не виходить, щось ви не порозуміли цю пріоритетність, і лупите цей important, щоб, знаєте, як костиль забити, щоб точно працювало. Але насправді це дуже-дуже погано. Тому що саме через пріоритетність і будуються гарні стилі, і контрольовано перезаписуються, і так далі, і тому подібне. Тому, будь ласочка, передивіться цей урок, передивіться його стільки раз, скільки потрібно для того, щоб зрозуміти пріоритетність. І, будь ласка, не використовуйте правило Important за виключенням тих ситуацій, коли ви точно знаєте, що і навіщо робите. Матеріали до цього урока вантажте за посиланням в описі, ну а я сподіваюся на ваші вподобайки, підписку на канал та коментарі. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.